громадські організації, активісти називають агентами змін. Ну от певною мірою ми себе такими бачимо. Чому би ні? Ми не каральна організація. Наше завдання не в тому, щоб вишукати зраду і натикати на неї там, пальцями і кричати, що то от такі погані замовники. Наше завдання в тому, щоб загалом підвищити рівень розуміння замовників законодавства. Враховуючи, що нас насправді поки що двоє і роботи насправді дуже багато, банально не вистачає часу, банально не вистачає людських ресурсів. То вже по заданим маркерам шукаємо якісь певні порушення. Відповідно, знаходимо, оскаржуємо, пишемо замітку на цю тему, консультуємось з колегами, намагаємось не пропускати жодної закупівлі, переглядати документацію хоча б там 50-60% всіх закупівель області, які нам потрапляють. Ми пропагуємо відкриття даних, ми контролюємо, аби в витрачанні бюджетних коштів не було якихось корупційних явищ. Ми це все висвітлюємо в своїй роботі, в своєму медіа, яке постійно розвиваємо. За результатами наших відгуків вносяться зміни. Зрештою, навіть за нашими зверненнями відкривають кримінальні провадження. По суті, така гра в детектива. Але з конкретними результатами, які ти можеш показати, які ти можеш описати, які ти насправді можеш в подальшому, дітям своїм розказувати. Розуміння того, що ти не один, того, що твоя така от маленька боротьба з системою, з нерозумінням, небажанням, вона є не локальною, а глобальною по всій Україні. І крім тебе, цим займаються ще десятки, сотні таких самих активістів, як і ти, дає можливість просто не зневіритись у тому, що ти робиш. Твоє місто буде тобі вдячне за твою роботу. Оце, от, як на мене, це головне. Завдяки дозору спільноті в моєму Фейсбуці кількість друзів зросла на кілька сотень людей. Такі тусовки – це можливість побачити, що ти не один з цим всім борешся, так? Вас багато. І це можливість знайти собі команду з інших громадських організацій, в тому числі для реалізації інших проєктів. Цю справу треба любити просто.